Це 18-те відділення Ощадбанку на вулиці 15 квітня у Тернополі. На 10:30 ми нарахували тут 52 осіб. Тернополянка Тетяна Яциковська прийшла, аби оформити банківську картку. Субсидію отримує впродовж 5 років. Я прийшла в Ощадний банк, тут мені повідомили, що потрібно спочатку оформити карточку Ощадбанку, і тоді на ту карточку впродовж 2-3 днів будуть перераховані, зараховані кошти. От я таким зараз цим і займаюся, оформляю карточку. Керівник відділення Надія Кушнерик розповідає, від 9 години ранку банківські картки оформили близько 3 десятків тернополян. Одні відкривають картки, інші зразу займають чергу. У нас виділена окрема каса для виплати по швидкій копійці нашому внутрішньому переказу, щоб люди не стояли в трьох чергах, тільки в одній черзі для виплати субсидій. Також дівчата відкривають, як бачите, картки, щоб на слідуючий місяць люди вже не стояли в чергах і могли сплачувати через термінали, допомагають сьогодні двоє працівників, через банкомат отримувати чи сплачувати через нашу Ощад24/7 є в нас сайт, де можна сплачувати комунальні чи будь-які інші платежі, щоб зайвий раз не відвідувати відділення на слідуючий місяць. На 11:45 біля каси номер 3, яка видає грошову компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг, вишикувалася жива черга з 15 осіб. Тернополянка Марія Ярошевська прийшла до банку за півгодини до відкриття. Пів дев'ятої прийшла, до 9 години відчинили, така зробили карточку, і от від 9 години, ну півгодини стояла більше до години часу, бо була друга в черзі. І отут стою вже яка година. 12-та, півперша стою, комп'ютер не працює, глючить комп'ютер. Двоє людей переді мною тільки взяли субсидії. Яка година? Скільки чекати можна? Це просто жах, що робиться. Що вони зробили? Чим вони зробили краще для людей? А бачите, вони яка черга велика. Понад 2 години у черзі молода мама Наталія Шостак. Оголошували спочатку, що дадуть відразу на руки, як буде паспорт і ідентифікаційний код, а виявили, що потрібно робити карточку. Виготовила картку, а тепер треба перекинути з рахунку на картку, чекаю тепер тут в черзі. Побігла додому, погодувала дитину, вернулась. Цікавимося у касира, чому так повільно рухається черга. Перезавантажена система в зв'язку з тим, що перший день виплата субсидій і дуже багато людей звернулося. Тобто в всій Україні перезавантажена система. І скільки нас цю годину ви обслужили людей? 2 людей. Тернополянка Галина Кравченко розповідає, аби отримати субсидію, змушена виготовляти іншу картку. Мені дуже було зручно дивитися, оплачувати комунальні послуги через Приватбанк. Тепер це все зняли, і мені прийшлося залишити свою важко хвору маму для того, щоб прийти вистояти ту чергу, щоб, будемо казати, відкрити карточку. Потім ще треба вистояти там чергу для того, щоб її поповнити і, будемо казати, розчитуватися через касу. Вже буквально от буде 40 хвилин, як я тут стою, і черга так і не зміщується. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини.